м'ясо. Це Галя передала. Так. Воно пахне, що з розуму можна з'їти, запечене вже. Так. Так, то тортики від наших гарних людей. Це 65-та школа, дітки передали там ще й малюночки, і ще всякі там солоденькі є з ялинкою. А оце, дивися, це дітки з Київської гімназії 157, по-моєму, я можу перепутати. Так само всякі смачненькі, солоденькі, зараз подивимось. От, а там в мішках це спальники. Передала наші канадійські друзі, вони вам вже не перший раз передають багато всього, і щоб вам добре служилося. Да. Помідори. Здорово, здорово було. А Шаміль поруч з тобою, ні? Ну тут приїхали з нового Маріуполя. Дуже гарний спальник, теплий. Такий до тіла буде добре йому. Голову захищати буде. Дякую усім добрим людям, котрі зібрали ці гарні речі для нас. Вони нам дуже поможуть нашій правій справі здобути перемогу для нашої країни, для нас усіх щастя. Дякую всім і з Новим роком. Слава Україні! Героям слава!